У змаганнях мав взяти участь кожен, хто має досвід, каже голова Федерації більярдного спорту області Ігор Мартинюк. В змаганнях приймають участь мешканці міста Хмельницького, які мають певний спортивний досвід. Більярдний спорт взагалі він не є таким, скажімо, якимось, який несе певні в собі обмеження, тому що це не силовий вид спорту, там, де є вікові обмеження в плані там фізичного розвитку людей. Тут люди можуть, ну, є можливість взяти кій в руки, доставати нормально до стола, як то кажуть, будь ласка, приходьте. Ігор Мартинюк додає, більярд розвиває всі групи м'язів. Зір дуже розвивається. По-друге, фізичне навантаження тут велике, тому що спортсмен за час гри проходить приблизно відстань від 3 до 4 кілометрів. Це статистика, як то кажуть, це дані, які проводилися певні там випробування, дослідження. Учасник змагань Олександр Дрозда більярд грає вже 20 років. Чоловік каже, це допомагає відволіктися від повсякденних проблем. Буває таке, що голова чим-то забита, прийдеш там собі, внікаєш в цю обстановку, з шарами собі общаєшся, можна так сказати, і розслабляєшся. Щоб перемогти, потрібно мати хороше емоційне налаштування, ділиться Олександр Дрозда. В більярді, я думаю, що це процентів 90 емоційного настрою. Як ти настроїв себе, наскільки ти емоційно сильніший суперник в цей момент. Дуже важливо емоційний настрой. Тобто ти повинен бути психологічно підготовлений, настроєний на ігру. Більярді головна практика, додає Олександр Дрозда. Можна щось піддивитися, якісь, але все одно треба все пробувати на столі, тому що одне діло бачити, друге діло розуміти, а третє діло ще зробити це. Завтра відбудеться фінал і нагородження переможців. Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.